До дня народження Балти у всіх навчально-виховних закладах Балтської громади пройшли благодійні ярмарки. Подвір'я шкіл перетворились на мистецькі, спортивні, розважальні та торгівельні майданчики. Школярі, батьки та вчителі були об'єднані єдиним бажанням – внести свій посильний вклад в перемогу, допомогти Збройним силам якомога швидше очистити землі України від ворогів. Свідками благодійної справи школярів міських ліцеїв стала і наша знімальна група. Подвір'я Балтського ліцею номер 3 вщент заповнили ярмаркові. Школярі разом з батьками та вчителями перетворились на вмілих торгівців. Підходьте до нас, будь ласка, чим більше ви потратите, тим більше грошей піде на ЗСУ. Ми з дівчатами з класу сьогодні зготували такий стіл для наших героїв ЗСУ, щоб перемога наступила швидше. Купуючи так, маленько, але скоро буде прогрес. Для чого ви збираєте кошти? На ЗСУ, щоб наша країна виграла. Чекаємо перемоги. Щирим бажанням підтримати армію, військових та рідних, що захищають нашу землю, готувались до ярмарку і діти, і батьки. У нас тато служить військовий, якби, і ми допомагаємо завжди, стараємося, ну, все, що бачите, все зробили, все торгуємо. У нас усіх чоловіки служать, захищають нашу країну, ми якби вдома стараємося їх підтримати всіма силами, якими ми можемо. Стати на крок ближче до перемоги намагаються і ті, що продають, і ті, що купують. Начальник відділу освіти Петро Кулик відвідав цього дня вже не один ярмарок в школах громади. Завітав і до ліцею номер 3. Це прояв патріотизму, який ми постійно здійснюємо. Я сьогодні вже на другій ярмарці, а перед тим був в Немирівському ліцеї. Сьогодні ще перший ліцей проводив. І я з задоволенням скрізь щось купую, задля того, щоб дати відчути дітям їхню причетність до великої перемоги. Я теж сьогодні купляв. Це дуже важливо, щоб наша армія відчувала підтримку з тилу. З маленького починається велике, тому треба допомагати нашим дітям і нашій країні. Бо ми хочемо щодня йти в класи, бачити обличчя своїх дітей, усміхнені обличчя. Хоч і маємо відчуття тривоги, але знаємо, що перемога буде за нами. Тому ця підтримка для ЗСУ для нас дуже важлива. Поряд з ядками з крамом успішно розмістили спортивні майданчики. І запекла боротьба тут іде не лише за першість у певному виді спорту. Тут наші учні можуть підійти, спробувати себе на силу, позмагатися. Цю локацію писали для того, щоб максимально зібрати кошти для ЗСУ. Підняв гилю, бо ми сильні. Жаливо допомогти своїй країні, щоб ми швидше перемогли. Маємо бути сильними, щоб захищати своїх жінок, країну і дівчат, і мамусю, і бабусю. Збір на дрони, і потім будемо купляти і донати на ЗСУ. Я свою перемогу присвячую Збройним силам України. Найбільшою популярністю цього ярмаркового дня користувався бандероцикл. Діти шикувались в чергу, аби внести і свою частинку коштів для допомоги нашим захисникам та з вітерцем промчати шкільним подвір'ям. Це бандероцикл. Збираємо гроші на дрон для ЗСУ, робимо все можливе. Дівчатка на арт-майданчику наносили аквагрим на личка, аби відчути себе частинкою країни. І у мене є герб, прапор і крилля, що як символізує Україну. Ми намагаємося долучити дітей до цієї благодійної акції, до цієї такої дуже благородної справи, тому що ми розуміємо, що лише завдяки нашим Збройним силам, нашим батькам, нашим старшим братам ми можемо, маємо змогу сьогодні бути тут, в Балті, під мирним небом, почуватися в безпеці.
і допомагати, як тільки можемо, на нашу перемогу. Смачні страви, винахідливість та креативний підхід до проведення благодійного ярмарку принесли вихованцям 3-го ліцею 30 тисяч гривень. Школярі планують їх направити на деталі для дронів. Подвір'я Балтського ліцею номер 2 ще заповнене ярмарковими. Тут і торгують, і співають, і гроші збирають. Дівчата, скажіть, будь ласка, на що будете збирати гроші? Ми збираємо на підтримку ЗСУ, щоб швидше наступила наша перемога. Ми спекли булочки, печиво, желе зробили, піроженки, все, що хочете. Сьогодні ми проводимо ярмарку на підтримку Збройних сил України. Наших захисників, мужніх воїнів, які не жаліють свого життя, захищають нашу державу від російського агресора. Нашу благодійну ярмарку ми присвячуємо нашим захисникам. Та підтримуючи благодійну акцію «Балтяни разом до перемоги» під логотипом «Віримо в ЗСУ». Прийшла на ярмарок для того, щоб купити смакол, а для того, щоб донатити на ЗСУ. Дуже хочу, щоб скоріше настала наша перемога. На ярмарку гуло, як у вулику, чого лишень не було на столах. І все це діти готували разом із рідними, з любов'ю та вірою в ЗСУ. Готувалися до цього свята, тому що хочемо підтримати нашу маленьку країну, наших воїнів. Нехай їх там Бог береже, а ми тут будемо за них молитися. Вони нас захищають, там вони нам допомагають, боронять нашу країну, а ми їм тут. Тому разом до перемоги! Бачили, з якими оченятками діти загорілися самою ідеєю взяти участь в даному заході. Для них це важливо бути корисним, бути дружнім, бути одним цілим, родиною. Дуже приємно, що такий ярмарок організувала школа. Продаємо смаколики, допомагаємо Збройним силам України. Передусім ми виховуємо наших дітей патріотизм, любов до своєї батьківщини. Ми виховуємо повагу до воїнів ЗСУ, до загиблих воїнів, до їх матерів, які виховали таких героїв. Тобто, передусім, це виховна мета. Ну і, звичайно ж, це підтримка нашого ЗСУ. Задоволений тим, що ми маємо можливість і вдається вже розповсюджувати ті спільні бачення міської ради по великому волонтерському русі і фронту в цьому році. Ніхто нічого не святкує в цьому році, але дата є дата, визначається День міста, і визначаються дні сел, визначаються період заснування громади. Сьогодні по всіх закладах нашої громади під різним аспектом, ось такому дитячому гомені, в місті, в селах відбуваються підготовлені дітьми та батьками благодійні заходи, пов'язані із збором коштів на підтримку наших захисників. І саме головне, що і прямо, і опосередковано діти від 1-го класу до 11-го, діти від найменшої групи в садочки до старшої, спільно з нашими вихователями, спільно з нашими вчителями, з керівниками закладів, об'єднані, згуртовані і допомагають нашим хлопцям. А вже далі кожна шкільна родина спільно з дітьми приймає рішення, куди перенаправляти фінансовий ресурс. В більшості це є наші місцеві волонтери, які накопичують, збирають і передають для потреб наших захисників. Дякую всім жителям нашої громади, дякую всім дітям нашої громади, батькам, трудовим колективам, хто в такому
єдиному згуртованому напрямку і працює в тому числі через такі заходи на нашу перемогу. Віримо і чекаємо нашої перемоги якнайшвидше. Слава Україні! Героям слава! З вірою в перемогу ярмаркували школярі 2-го ліцею «Балти» та зібрали більше 26 тисяч гривень. Всі зібрані кошти будуть направлені на підтримку Збройних сил України. На ярмарок ми приготували найкращий український каравай. Ми козацького роду, перемога буде за нами.